Володимир-Волинський, їдемо на суд по бійцям 51-ї бригади. На цей суд їдемо вже, по-моєму, 10-й чи 11-й раз. Судять Сашу Хваса. Справа надумана. Прокуратура розуміє, що програла і що хлопець буде виправданий. Але намагаються зберегти честь мундира. Фактично прокуратура більше переживає за те, що втратить премію, чим за справедливість. Продовжується судовий розгляд кримінального провадження, яке надійшло до суду з обвинувальним актом відносно Хваса Олександра Олександровича. У судовому засіданні оголошувалась перерва для повторного виклику і допиту в режимі відеоконференції свідка обвинувачення Рожевця та свідка захисту Агеєва. Оскільки вони являються військовослужбовцями і перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, було прийнято рішення за їхньою заявою про їхній допит в режимі дистанційного провадження з приміщення Старобільського районного суду Луганської області. Відеоконференц-зв'язок з цим судом з технічних причин неможливо. У зв'язку з відсутністю свідків повторно викликати даних свідків через командира військової частини. Просимо викликати від сторони захисту ще одного свідка, а саме Харчука Микола Феодосійовича. Це був офіцер підрозділу підсудного саме по виховній роботі. І кому-кому, а офіцеру по виховній роботі точно відомо, чи був Хвас у самовільному залишенні. Засідання фактично сьогодні не відбулося. В зв'язку з тим, що не з'явилися свідки, справа перенесена на 5 січня. Я так думаю, що 5 січня ми очікуємо на вирок, захист на виправдувальний, обвинувачення на обвинувальний. Настрій на позитиві, тому що справа на кінець січня, я думаю, завершиться.